Несправні автобуси і сильна перевтома водіїв. В Україні тривають рейди громадським транспортом. Їхні результати шокують. Водії масово їздять без ліцензій і нехтують відпочинком. Цікаво, як на це реагують пасажири, чи роблять зауваження, принаймні, коли бачать порушення. Третій день транспорт перевіряють і на Харківщині. Там виявили вже 40 порушників, а це кожен третій випадок. Як на перевірки реагують самі кермувальники, подробиці уже за мить. Через цю ділянку в Харкові прямують міжміські та міжнародні автобуси. Цей ман везе пасажирів до Польщі, і водії говорять, до таких перевірок звикли, вважають їх нормою. Намагаються слідкувати за справністю автобусів і за наявністю всіх документів, бо штрафи в ЄС у кілька разів більші. Тихо, все время остановить, їхня робота. А от українські водії від перевірок не в захваті. Наприклад, керманич цього автобуса, що прямує з Кременчука. Скільки вас вже сьогодні перевіряли? Ну, з Кременчуга до Харкова це вже п'ятий раз. Ну, треба, звісно, це контролювати, щоб було це все як положено, перевіряли. Ну, хоча б раз в год, хоча б раз в год. Бо буває таке, що кожен місяць, кожну неділю, кожні 2-3 дні перевіряють. От у мене, я зараз їду, я опаздую на час. У мене люди на поїзд і так далі, у мене дуже великий скандал. Щодня у Харкові працюють три наряди з патрульними і працівниками Укртрансбезпеки. За перші три доби перевірили близько 150 машин. Констатують, майже третина – порушники. Найбільше порушень – відсутність дозвільних документів. А ще водії не використовують листки режиму праці та відпочинку – так звані водійські шайби. Без них їде і водій автобуса «Полтава-Москва». 8 годин з перервою – це норма руху для водіїв. І саме контрольний лист розкаже про можливу перевтому керманича і ризики для пасажирів. У нас на даний час ми не можемо встановити, чи зробив надмірну, чи з надміру працював, чи зробив відпочинок він як положено, як це требує законодавство. Найбільшим виявленим порушенням стала відсутність ліцензії на перевезення пасажирів. Із Харкова до Полтави прямував транспортний нелегал. Таких на українських дорогах вистачає, скаржаться водії. Є в нас такі перевізники, які вони їздять, не сплять, не відповідають ні за що, ні за себе, ні за пасажирів, ні про що не треба. Патрульні ж констатують, більшість українських нелегальних перевізників користуються прогалиною в законі. І легкові, за документами машини, використовують для пасажирських перевезень. Коли, наприклад, рухається транспортний засіб з кількістю місць до 9 чоловік з водієм. І законодавчо він є легковий транспортний засіб категорії Б. Його перевірити під час перевезення, проведення нашої операції перевізник, він не підпадає. Кожне порушення обертається штрафом для фірми-перевізника. Якщо воно буде грубим, водія знімуть з маршруту і далі їх повезе вже інший керманич. За півроку в області сталося вже 18 аварій з автобусами. Напередодні до списку додалося ще одна. Троє пасажирів постраждали через зіткнення маршрутки та вантажівки на Сімферопольському шосе. Причини ДТП з'ясовують експерти. Новини, правда, тут.